Коли ці хлопці йшли до кафедри військової підготовки Державної спеціальної транспортної служби, ніхто з них і гадки не мав, що випускатимуться під час неоголошеної війни. По-справжньому чоловічу кар'єру обирали здебільшого за покликом серця. А от для Юрія це ще й підтримка родинних традицій. І дід, і батько, і навіть мати – військовослужбовці. А тепер і він подовжив династію. Емоції смішані. Я, чесно, не осознаю ще до сих пор, що це случилось. 4 роки, як один день пролетіли. Да, розподілення було. Я в Одесу йду, в морській комендатурі буду служити. Сьогодні дипломи отримують 33 кадрових офіцери. На 4 роки навчання у Дніпропетров з'їхалися з 10 областей України. Тепер усі уроки позаду. Середній бал в цьому році у нас дуже високий, вище, ніж 4,3 бала за кафедру. Прекрасно здали фізичну підготовку, прекрасно здали огневу підготовку, на оцінку отлично. Тобто, ребята підготовлені повністю для несення служби війська. А попереду – відпустка. Потім із вересня почнеться життя справжнього офіцера. До зони АТО хлопців не відправляють. Їх розподілять по гарнізонам відточувати навички, аби пізніше, якщо буде потрібно, вони могли гідно боронити цілісність України безпосередньо у зоні проведення бойових дій. Служу українському народу! Це наше майбутнє, це майбутнє України. Вони виконують ще й військову роботу, як люди, які покликані це робити. Розмінування в зоні АТО, охорона об'єктів в зоні АТО. Сьогодні я побував у військовій частині, яка є тут розміщена в Дніпропетровську. Я просто подивився, як люди вміють організувати військову службу, як вони вміють організувати навчання, як вміють організувати порядок і культуру на території військової частини. Із довгоочікуваними дипломами та амбітними планами на подальше життя офіцери-залізничники урочисто марширують біля пам'ятника слави на очах рідних, вчителів та командування строєвим кроком у майбутнє. Алевтина Варава, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.